О. Вставай. О. Не габарит отмінили. Який не габарит? Що, Порошенко вернувся? Хто я один? Ой, бля. Откуда така інформація? О, господи, де це Ютуб? Так, що у нас тут? Так, коли Путін під себе всю Україну підімне, да, всериться. Ладно, це не то, це не по темі. А, Сергій Леостаєв. Не габарит сільгосптехніки. Прощавай. Да ладно. Цікава така інформація. Тарас Висоцький – це заступник міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства. Так, треба включати комп'ютер. Привіт, Україна. Ну що ж, трошки прийшовши до тями, зараз все ж таки подивимося цю інформацію, обдумаємо її, що ж там за новини з'явилися на рахунок переїзду сільськогосподарської техніки, користуванням сільськогосподарською технікою дорог загального призначення, тобто цього клятого асфальту, якого деінде у нас в країні ще навіть і немає цілком. Для ознайомлення взагалі з інформацією я використаю відео пана Сергія Легостаєва з його каналу, прямо посилання на відео оригінал, звісно, я обов'язково додам в описі. І в першому закріпленому коментарі, думаю, пан Сергій не буде проти того. Я дуже на це сподіваюся. Отже, використаємо його інформацію для такого товчка, якби для початку. А там вже щось обдумаємо. Щодо чого. Отже, після перегляду відео я зробив невеличку паузу, переглянув, знайшов деяку інформацію, дещо трошки обдумав. Зараз буду сипати вас своїми міркуваннями по цьому приводу. Можу сипати не по плану, бо писати сценарії – це не моя справа. У нас все на імпровізі проходить, в принципі, як ви всі розумієте. Отже, всі раді, у Сергія Леостаєва там в коментарях багато людей: «Побєда! Ми побєділі! Там хороша новина, там все хорошо, хухах легше стало, спасіба за інформацію, клас, з'явився здоровий глузд». Ну, я нічого не маю проти людей, які це написали, абсолютно нічого, просто, якщо ви мене дивитеся зараз, ви, в принципі, пам'ятаєте, хто що писав, будь ласка, обдумайте інформацію після мого відео. І чи не кинули нам просто кістку, щоб відвернути увагу від більш значущих проблем, або просто відтягнути час, щоб зробити ще більшу плутанину на рахунок оцих всіх законів? Хоч щось позитивне, дякую за інфу. Ось дуже класний коментар. Афуєть перемога, ви хоч чуєте, що вам чешуть? Яка нахер різниця, що 2,60, що 3,75? І ще й машина супроводу, аж зло бере. Красава, вообще, Михайло красунчик, взагалі, молодець. Все-таки не зря ми цього добивали, спасибо за новость. Ну, короче, в принципі, більшість коментарів нормальні, якби люди радіють за це все діло, якби все нормально. Але давайте бути відвертими. Що у нас? По-перше, по суті, нічого не змінилось в натурі. От до 2,60 тобі не треба ніяких дозволів, щоб рухатися по дорогам загального призначення, і то не по всім, по трасам немає. Ну, між селами ще щось там можна тобі, а траси між містами, виходить, там взагалі знаки висять. У нас, в частності, після ремонту повісили, що обмежений рух сільськогосподарської, ну, спецтехніки по цим дорогам. Що змінилося? Все, що більше 2,60, нам потрібен супровід з поблисковими маячками, з знаками об'їзду, там, ну, з машиною супроводу, на якій поблискові маячки. На сьогоднішній день, хлопці, я перерив, в принципі, декілька сайтів офіційних і неофіційних, якихось там бічовських, там фуфлижних і всього такого. Я перерив ці сайти на рахунок інформації,
Щодо поблискових маячків. Помаранчевого чи оранжевого кольору, як кому, коротше, зручно. Є сайт, офіційний єдиний державний портал адміністративних послуг. Я посилання додам по... Це, ну, в описі, коротше, під відосом і першому закріпленому коментарі на цей сайт, на цю статтю. Значить, заходимо ми на послугу оформлення та видача дозволу на встановлення використання транспортних засобів спеціальних світлових сигнальних пристроїв авто жовтого, в дужках оранжевого кольору. Опис послуги. Оформлення та видача дозволу на встановлення використання транспортних засобів спеціальних світлових сигнальних пристроїв авто жовтого, оранжевого кольору. Адміністративний збір 68 гривень та вартість бланкової продукції. Строк надання послуги 10 днів для отримання повного пакету документів. Коротше, дофіга читати, я скажу вкратці. На сьогоднішній день передбачено отримання поблискового маячка для спецтранспорту, швидкого реагування та охоронних підрозділів. Ну, про зараз скажу вам, як тут написано, щоб правильно було. Так, суб'єкт. Ну, коротше, для для юридичних осіб, які дають охоронні послуги, послуги супроводу і все інше. Тобто ви на свій Жигуль, і ми не зможемо отримати дозвіл на сьогоднішній день для супроводу нашого комбайна по дорозі загального користування. Повторюю, це на сьогоднішній день. Чи будуть вони там міняти оці закони, чи не будуть, чи зроблять оце так, нагнали пурги, що вам тепер вообще просто сідаєте в машину, ставите маячок і вперед. Тільки цього ніхто не сказав, що вам прийдеться на сьогоднішній день нанімати охоронну якусь фірму, щоб вам, коротше, зробили переїзд і зробили вам супровід. Ну так, виходить, я так це розумію. Можливо, я дурачок і неправильно все розумію, але я зайшов на офіційний сайт подання цих послуг, надання. Тут цілком написано, що треба для отримання цих документів. Хто може подавати ці документи? На фізичну особу тут ні слова не сказано. Там не сказано за для чого, для яких цілей, там, чи для супроводу транспорту, чи просто охоронна діяльність. Все. Тобто у вас должно бути ЧП охоронне, як мінімум. Оце на сьогоднішній день, оцей маячок. Далі. На декількох сайтах це було. І ось на інших, ну я скину посилання на офіційний сайт, а там ви вже якби розберетеся по-любому. Ось ще є сайт, скину теж посилання, зараз собі збережу. Головний – це сервісний центр МВС України. Тема називається «Оформлення та видача дозволу на встановлення використання на транспортних засобах спеціальних звукових або світлосигнальних пристроїв синього чи жовтого кольору». Тут теж написано про охоронну дію, ну, тобто, хто може отримати там. Машина повинна, комісія машину повинна затвердити, що машина ваша відповідає авто, там, ну, транспорт, який буде супроводжувати, відповідає там стандартам про охоронну діяльність. Тут послідовність, вартість, все. Тут ось 30 днів написано. Строк надання послуги протягом 30 днів з дня отримання повного пакету документів. Чи це у них час для... Тобто за місяць, як мінімум, ви повинні подати документи якби на отримання цього дозволу на поблисковий маячок. Тобто путанина реально ще більше говна нам кинули прямо от в морду. От прямо черпаком, прямо в морду. Окей. В принципі, з маячками, я думаю, розберетеся, там почитайте. Я заставлю посилання, як і казав. Що у нас майорить інтернет? З якими заголовками майорить група наша в Фейсбуці? Уряд спростить отримання дозволів для пересування сільгосптехніки. Клас! Значить, самі спочатку ускладнили це, наскільки це можливо, а тепер спростили. Да. Ура! Ура! Що тут у нас? Це сайт Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Теж повну статтю не читати не буду, все, заставлю посилання в описі, буде цікаво, почитайте. В двох словах тут написано, що як нам тяжко було отримати дозволи раніше. Ось ще один сайт, який є, Agravery, ну журнал, напевно, якийсь, бо я знаю. Це одне із посилань, те, що у нас було у спільноті, кидалося, теж додам. Все додам, коротше, всі посилання, які цікаві, додам. Заголовок. Трактори на дорогах. Як Кабмін врятував аграрів від ДАІ? Ну, прям, чесне слово, спасителі, якби всіх так спасали, я вам кажу. Ви, як русський мір,
Спасайте нас уже від угнітення від русского язика. Чи як там, русский язик угнітає українським. Ну, коротше, як там, знають, політикани розуміють, там, що там про що. Те саме і тут. Спочатку був закон, там 500 гривень штрафу було взагалі, в принципі, положити на той штраф. Ну, якби спіймали б, заплатили штраф. Підняли до 34 косарів, тепер вони, типа, зробили вам барського плеча подачу на 375 метра ширину. Тепер ви, колгоспники, радійте, вам власть дала з барського плеча поблажку, так що можете тепер спати спокійно. Так, давайте про метри. Поговоримо, в принципі, я думаю, затягувати особливо не варто цей відос. Про метри. До 3,75. Коротше, я бігав вже до Славутича, міряв. Ну, і там написано у нас на табличці, в принципі, по-моєму, ширина біжжатки 3,575, щось таке. Ну, почти, ну, 3,5 метра, коротше. 3,600, грубо кажучи. Хай буде 3,600. Окей, ми влазимо до 3,75. Ну, по суті, Сергію Легостаєву писали в коментарі деякі люди, там, ну, коментатори, що в доброму плані, пацани, в доброму плані, що це все зробили тільки під холдингів, знову ж таки. Тому що більшість комбайнів, в принципі, влазить в цей габарит, більшість сільгосп знарядь влазить, ну, іноземних, я маю на увазі, в складеному вигляді, в транспортному положенні, влазить під цей норму, під цього типу, якби, закону. Скажімо так, по-перше, це навіть ще не закон. Це отам отой Тарас написав у себе в Фейсбуці, що ми побєділі. Ну, ще не це постанова Кабміну, а закон главніший постанови Кабміну. Ну, тобто, реально нас хочуть ілі за лохов подержать, щоб ми виїхали свободно, типа з супроводом на дороги, і нас начнуть жарити самих, щоб ми не ховалися ніде по кустам, а щоб ми отак от нос повище, получили навіть дозвіл на оранжевий той маячок, виїжджаємо, а тут поліцаї приїжджають, починає тобі в нос тикати не постановою навіть, а законом про рух сільськогосподарської техніки, взагалі рух габаритної там, техніки по дорогам загального значення, і починає складати на тебе постанову 34 косаря. Ти в лучшому випадку тикаєш йому постановою типу Кабміну, якщо вона навіть буде. Він каже, знаєш, свою постанову може ставити собі на іконку повісити. А в мене закон. Закон головнішої постанови. Про метри. 3,75. Окей, Славутич ходить. Що робити людям, у кого Нива СК5? Без жатки вона теж проходить. А може хоче якийсь міністр чи цей законодавець, який придумав цей закон, попробувати відчепити і причепити зжатку на Ніві. Тим паче на візок. Тим паче, що візок прийдеться робити самому, бо таких візків на вузенькі жатки я не знаю, не бачив, не чув. Не хоче він попробувати відчепити. Чи у нас вже все хорошо, якби? Чи продаж землі буде там, бо якби Ніви самі собі на металолом підуть, тому що не буде кому, ну, людям не буде землі, де робити на цій самій Ниві. А? Так виходить? Що робити з КПС 4 і 2? З звичайним КПСом, 4-метровим. Транспортне положення робити його? Яким чином? Кун ставить на прицеп його? Ну, дишло там обрізати, флянси зробити. Куном на прицеп. Ну, щоб на тракторі кун стояв, поїхав там, причепив, кинув, почепив, поїхав, приїхав. Ну, коротше. СЗ-3,6. Окей. Ну, на СЗ-3,6, ну, легше зробити транспорт. Ну, пацани, набагато, в принципі, зробити флянчики, там, надишловки. Кольоса приварить. Я думаю, скоро фірми почнуть навіть, ну, виробники техніки кліпати і готові, якби, транспортні засоби для встановлення на СЗ-3,6 і інші модифікації. Окей. Борона метелик БПН-12 у нас в транспортному, в принципі, десь до 3,75 повинна входити. Добре. Знову ж таки, питання з супроводом. Що там ще у нас? Ну, в принципі, з основного так можна сказати все. І хочете сказати, що це перемога? Це не перемога, це замилювання очей. Банальне, звичайне замилювання очей.
Ані побіділі, врятували від ДАІ. От хороший такий заголовочок. Кабмін врятував аграрів від ДАІ. Спочатку вони в вересні місяці прийняли поправки, Кабмін прийняв поправки до закону, щоб підвищити штрафи за ці всі переїзди без дозволів, в тому числі там всіх підміняли отак от в одне купу, в одну, і машини, і трактора, і комбайни в одну купу. Підняли штрафи до 34 тисяч, а тепер... Як ото Супермен, ми врятували аграрів від ДАІ. Так чи може ніхто нікого не рятував, а зробили ще гірше? На сьогоднішній день, я вже зроблю підсумок, в принципі, десь так основне сказав, будемо слідкувати за цією темою, я думаю, хтось десь щось там побачить. Але на сьогоднішній день по поблизьковим маячкам не зрозуміло, що з дозволом. Це головна проблема. По цьому посту в Фейсбук, це сумнівна справа, що там, хто там написав, який міністр, ну пофігу, хоч він і є там оцим міністром, головою, це не є законною підставою, там нема навіть не номера постанови, не номера редакції закону. Коли воно вступить в силу, ким, ну, тобто, ну, власне, коли воно запрацює, ким розглядалося, які поправки були введені, ну, внесені саме ці поправки до, з метрів ширини для сільхознарядь. Тобто, звичайна вода. От поки що заливають там, як зручно. На початку відео я казав, шматок лайна кидають, чи черпачок прямо нам в морди всім. В лиця, в морди. Кому як звично? Ну, я думаю, з таким відношенням вони рахують, що в морду саме кидають. І... ще більше питань з'явилось. Просто, от був ПТС питань, той, що солому возили. А зараз два ПТС-а питань. І отака плутанина буде, хто прав, хто винуватий, хто де кого мірять буде, чим буде мірять, коли, чи можна, чи не можна. Так що це не є перемогою. Багато хто коментував, там навіть з блогерів, що да, перемога, ну... Як бути тим, у кого ниви? Ну, там ті, що по 3 метри жатки загват, маленькі комбайни. Ну, вони якби проїжджають, але знову ж таки питання з цим поблизьковим маячком. Також маячок, чи повинен бути тільки на машині супроводу, чи на тій одиниці техніки, яка супроводжується, ну, тобто комбайн. І на нього дозвіл. Тут ось люди писали, що дозвіл, он... Я получал такое разрешение, пока получил, срок его закончился. Клас. Ще хтось її отримував, получається, дозвіл. Ну, ми не отримали, якби воно ж осінню це все діло загорілося, якби пропетляли. Ось так. І тут от в статтях, що чому це важливо? Раніше в Україні з початком сезону інтенсивних польових робіт аграріям, як правило, треба було отримувати дозволи на великогабаритні переміщення техніки по асфальтованим дорогам. Чо? Хто получав що? У нас тут ніхто взагалі не чув за це. Взагалі, от я всіх спросив. І великих господарств, і агрономів в них. Коротше, всіх, хто у мене отут, грубо кажучи, ну скільки... Ну, в 20-30 кілометрах, навіть сусідні села, там дзвонив райони з мужиками, з ким спілкуємося, там, в телефонному режимі, ну, коротше. Да ніхто не чув за цей негабарит. І поліцаї, навіть нові, ніхто нікого не трогав. Ну, максимум зупиняли, блін. Документи глянули, п'яний, не п'яний, ну, є документи, все, їжджай, до побачення. Мене з КРНом, я їхав на Юмезі, в прошлому году це було, виходить, літом, ну, да. З КРНом їхав, ясна справа, не в транспортному положенні. Вони мене зупинили, ну, на КРН навіть документи ніхто не спрашував. На трактори трезвий, все там, моргає поворот, моргає, все, ну давай, пока. Вони тільки єдине, що навіть спрашували мене, чи далеко мені їхати до поля, там, ну, може, ну, я не буду стверджувати, що вони прям допомогти мені хотіли поліцаї і супроводити мене, але питання було, як далеко вам ще їхати по асфальту. Я говорю, та все, тут 500 метрів і наверх, а, ну, все. Ніяких на бензин, ніяких нічого. Все. В минулому році ми на Слоудічі їхали з відрадно з роботи з батьою. Ну, жатку Юрко потягнув, по-моєму. Ну, так, да, бо я ж був з батьком в комбайні. Ми їхали вдвох. Стояли поліцаї 200 метрів від нас.
Ну, ми б навіть взагалі проїхали, і все, вони вроді не були зайняті, нічим. Ну так, подивилися і все, якби. Да ніхто, ну навіть не зупиняли. Так що, пацани, думайте, ну, будемо дивитися, що там за ці маячки там. В принципі, ну кому стане легше? Ну, блін, ну, Славутич, Дон, я думаю, да, ну, оці от іностранці, фіганці, там все, ну, типа, якби ширина до 3,75. Ну, це з однієї сторони. І це стане легше, якщо спростять процедуру отримання поблизького цього маячка. Ну, хай навіть і брати дозвіл, там, 60 гривень, ще, але, якби, процедура повинна для спрощення бути так. Я приблизно... Навіть він 10 днів там строк його дії, я приблизно знаю, що я там з того періоду буду переїжджати, поїхав за один день, як то кажуть, здав техпаспорт на машину, получив ось і сразу. А не знаєте як, собереш спочатку документів, там Бог знає скільки пакетів треба зібрати, повезеш раз, повезеш друге, а потім тобі дають відмову і ти не знаєш, що тобі робити, бо тобі завтра вже треба їхати косити. Оце буде спрощення, якщо буде просте отримання, як от в ЦНАПах, буквально там бумажки, виписки всякі там, ці, ну, прості якісь бумаги дають, грубо кажучи, за годину, за дві. Оце буде спрощення з однієї сторони, а з іншої ніфіга не спрощення. Думайте, чи це перемога, чи це не перемога.